Різьба по дереву, квіти із бісеру, сповнені оптимізмом картини і все це руками дітей з особливими потребами. До прикладу, Михайло захоплюється виготовленням різнокольорових виробів із паперу. Я зобразив квіткову галявину із метеликами. А от у Катерини одразу кілька захоплень. У мене дуже багато захоплень. Займалася гімнастикою, зараз займаюся вокалом, волейболом, зараз от займаюся вишиванням. Кожна дитина – це частина нашої України. Кожна дитина має талант. Особливо це стосується щодо творчості дітей, розвитку. Ви бачите, маєте можливість декілька робіт, вони могли привести, показати, які їхні досягнення за цей рік. Окрім виставки творчих робіт, понад півсотні діткам з особливими потребами підготували сюрприз. У музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської вони подивилися виставу «Пригоди морського вовка». Сьогоднішній фестиваль «Сузір'я надії» відкриває новорічно-різдвяний цикл тих заходів, які будуть для діток. Дуже приємно, що обласний центр соціальної служби дітей, сім'ї та молоді організував таке чудове свято. Я знаю, що для діток зараз іде вистава. Після цього вони їдуть обідати і після того їх чекають подарунки. Ці дітки надзвичайно як кажуть, чекають свята, чекають чуда. Чому сузір'я? Тому що на небі насправді мільйони зірок. А це означає, що всі бажання діток здійсняються, тому що кожен з нас знає, коли зірочка падає, здійснюється бажання. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.